Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» керівник 2-ї сотні штабу Євромайдану, керівник надвірнянської просвіти Михайло Васильович Нонік. Вітаємо вас, Михайло Васильович. Доброго дня. Мова в програмі сьогодні буде йти про події Євромайдану, які сьогодні не залишають нікого з українців рівнодушними. Михайло Васильовичу, ви з перших днів є учасником подій на Євромайдані. Власне, бачили, з чого розпочався Євромайдан, які цілі ставили перед собою протестувальники і, власне, як змінилося і ставлення до влади, і ставлення до всіх процесів, які відбуваються в Україні після кривавої ночі 30 листопада. От, власне, прокоментуйте, будь ласка, перебіг цих подій. Ну, питання перше. Після того, коли беркутівці, так, коли ці нелюди побили жінок, дітей, журналістів, простих перехожих, суспільство все збурилось. Тобто це є мирний протест. І мирний протест за європейські цінності. Так? Адже кожна людина, кожен громадянин України хоче жити краще. І європейські цінності дають можливість жити краще. Якщо б Україна була, як мінімум, і підписала асоціацію з Євросоюзом. Цього не відбулося. І після тої ночі, коли побили людей в місті Києві, суспільство все збурилося. І відбувся Майдан, вже поїхали на Майдан не студенти, а люди старші, люди солідніші. І було того дня, це було 30 число, порядка півмільйона, мінімум півмільйона людей вийшло. Ми почали будувати барикади, адже розуміли, що влада, яка є сьогодні в Україні, вона буде робити все для того, щоб цей Майдан розігнати. І було прийнято рішення будувати барикади, укріплюватись, щоб ми мали можливість на вільне зібрання, щоб доносити думку суспільству, громаді України. І так обросло наметове містечко, так обросло Майдан Незалежності різними барикадами. І воно є до сьогоднішнього дня і, напевне, ще буде не один день. Це перше. Люди вийшли на Майдан Незалежності з протестними настроями. Тобто влада хоче забрати це в людей. І кожен з нас в Україні хоче жити ліпше, хоче на краще майбутнє, хоче на свободу слова, хоче на вільні право на вільні зібрання. От зараз владі абсолютно це невигідно. Маленька групка людей хоче керувати цілою Україною і хоче, щоб 46 мільйонів українців були їхніми рабами. Ну і це спонукало людей вийти на Майдан поки що з протестними настроями, мирними. Михайло Васильович, ви, власне, як один із керівників штабу сотні Євромайдану, власне, були свідками численних атак «Беркуту». От спочатку люди, на мій погляд, були не дуже готові до такого розвитку подій. Але сьогодні ми бачимо, що люди вже мобілізувалися, будують якісь укріплення. От, власне, які функції ви виконуєте як керівник штабу сотні? І взагалі, як ви тримаєте цю оборону? І які настрої в людей після оцих атак і після цих подій, які не прикрашають, скажімо, владу, а правоохоронні органи тим більше? Питання перше. Було прийнято рішення в штабі, в Національному штабі спротиву, прийнято рішення і розбили Майдан на сотні. Ну, як розбили Майдан? Тобто є певні укріплення. Ті укріплення охороняють сотні. Там перша, друга, третя, п'ята, десята і тому подібне. І ці барикади, вони построєні з підручних матеріалів. Що могли знайти там в Києві? Тобто перила, лавочки, якісь будматеріали, якась арматура. І все це робилися барикади. Бо після того ми побачили, коли Беркут розігнав, вони зайшли на Майдан і просто побили людей. Зараз є люди, які охороняють
по-перше, барикади, щоб бачити, щоб зупиняти хоча б Беркут, але це є протестна акція, в нас немає ні зброї, ми живим ланцюгом можемо оборонятися, ми вдягаємо каски, щоб нам не розбили голову, адже ми бачили, скільки побитих людей, хоча й це, звичайно, не спасає. І тим більше ми виявляємо так званих тітушок, провокаторів, людей, тобто є пропускні пункти на цих барикадах, людей, які заносять туди і зброю, ножі, так виявляємо цих людей, і передаємо правоохоронним органам, людей, які в стані алкогольного сп'яніння чи якогось іншого наркотичного сп'яніння стараємося вивести з Майдану Незалежності за барикади, тому що не було різних провокацій. Адже владі вигідно зробити зараз якусь провокацію і ввести туди, наприклад, загони Беркуту, щоб розганяли людей. Нібито вони будуть захищати, щоб не було цієї провокації, будуть слідкувати за громадським порядком. А в такому випадку буде побито багато наших людей, які мирно вийшли на ті мітинги, розумієте? І тому існують ці барикади. Вони є сотні, тобто на кожній барикаді чергує група людей. Вона складається як мінімум від 100 чоловік, мінімум. Тобто може бути і 200, і 300 чоловік, як якої ночі. Там охорона є цілодобово. Тобто в день охорона слабша, бо більше людей приїжджає, політичних туристів, адже треба розкладати акценти. Є політичні туристи, громадяни України, які виходять в день, протестують, дивляться на виступаючих, танцюють, веселяться, пікетують різні урядові будівлі. А є сотні, які займаються виключно охороною громадського порядку всередині наметових містечок, всередині Майдану Незалежності, щоб не було, як я говорив, от різних і атак різних людей, і провокацій. Скажіть, будь ласка, до вас долучилися ветерани-воїни-афганці, так? Так. Власне, вони мають колосальний досвід в цьому, правильно? І от, власне, настільки вони вам допомагають в організації, власне, цих акцій протесту і захисту людей, які не мають досвіду в таких речах? Дивіться, в кожній сотні допомагають і воїни-афганці, і колишні військовослужбовці, і люди, які працювали в органах МВС вже в відставці. Це є люди, які мають досвід даної справи. Тобто вони можуть передбачити якусь атаку. Вони знають, як себе вести і як знешкодити даного провокатора. Вони знають, як себе повести з людиною, яка має зброю чи холодну, чи вогнепальну. І, звичайно, що в сотні є різні люди. Там є прості громадяни, які просто висловлюють свої протестні настрої, яким цікаво бути ніч і охороняти даний периметр. Умовно, я керівник штабу другої сотні, і практично заміняю керівника другої сотні, як коли, адже люди, багато хто не витримує, і їм потрібен відпочинок, їдуть додому на день, два, три, хто як може. Я постійно з перших днів знаходився в Києві, сьогодні приїхав тільки і їду назад. Є обставини, які треба було проїхати. І воїни-афганці, до цього питання, є в кожній сотні. Вони нам допомагають фізично, вони здійснюють таку, як-то, мобільну групу, таку силову групу, яка може там швиденько допомогти в якомусь тому чи іншому конфлікті. Їх є достатньо, воїнів-афганців, в наметовому містечку, там є окремі намети, де вони базуються, це чоловік порядка 500.
Вони розбиті по різних сотнях, вони патрулюють всередині Майдану, тобто є мобільні групи, які ходять і виявляють людей, які себе неадекватно ведуть, людей, які розпивають спиртні напої, адже до 12-ї години ночі у нас нібито такий довільний порядок, люди собі веселяться, а після 12-ї години ми стараємося тримати комендантський час, тобто заборона алкоголю, заборона себе вести якось незрозуміло, вхід в наметові містечка тільки для охорони і тих людей, які живуть, тобто щоб туди не попадали якісь інші люди. Михайло Васильовичу, якщо розглянути всю палітру, яка представлена на Майдані, то бачимо, що там є протестувальники, які хочуть бачити Україну європейською державою, де є верховенство права і де є високий рівень життя. Але бачимо так само, на Майдані є так звані тітушки. Власне, що це за люди і на чиїй вони стороні. І так само десь, очевидно, ви спілкуєтеся і з тітушками, так званими, так, і спілкуєтеся з майданівцями, які підтримують політику президента України. От, власне, от тітушки і оці майданівці, скажімо так, які підтримують політику президента України, настільки вони переконані в тому, що вони роблять. Власне, ви з ними спілкувалися, ви їх бачили на власні очі. Так. От дайте таку характеристику, своє бачення. Дивіться, спілкувався я з різними людьми, з різними по соціального статусу. І якщо ми говоримо про тітушок, це є характерної зовнішності люди. Це, можливо, колишні спортсмени і також колишні... Є там і люди, які працювали в правоохоронних органах, в якихось охоронних структурах. Там підбираються в ряд тітушок такі люди, це є низькоморальні люди. Тобто він практично не має якихось світоглядових цінностей. Так, він, можна навіть так грубо сказати, він тупо, зазомбовано виконує накази. І за це йому ще платять. Адже я спілкувався з тітушками, які мені говорили, що, наприклад, там керівник певної групи в них отримує 1000 гривень, там рядові оці провокатори, ці тітушки рядові, то вони і 200, і 500, 600, залежно від якостей людини. Якщо ми дивимося на людей, які стоять на Євромайдані, це є відкриті щирі люди, багато з них киян, майже 50% туди виходять кияни, люди, які щирі, які переконані, які бачать цілі, ставлять перед собою, які хочуть жити набагато краще, вони відповідають на запитання журналістів нормально, вони розказують, чому вони там стоять, вони з нами спілкуються, вони нам дуже сильно допомагають, так, хто приїхав туди в Київ. А ці так звані тітушки, звичайно, що гуляють по нашому Майдані, ми їх стараємося виявляти і за периметр відправляти, але вони більшість зосереджені в Маріїнському парку, ми називаємо це вольєром, так? Адже вони так як дикі там, вони не хочуть спілкуватися з людьми, вони якісь обмежені, тим більше вони під охороною правоохоронців. І це залежні люди, просто-напросто, я не хочу багато про них говорити, але ці люди, які є на Євромайдані, це дійсно цвіт нації, це дійсно українська нація, яка хоче жити краще, яка доносить свої позиції широким масам. І нас є більшість в порівнянні з тими так званими тітушками. А скажіть, будь ласка, власне, цей Майдан, який є на підтримку президента України, це люди в основному із східних областей. Східних, так, ви з ними спілкувалися, і, власне, що вони думають, і чи вони переконані в тому, що вони відстоюють, що вони на правильному шляху?
Я спілкувався і з простими громадянами, які просто приїжджають з східних областей, навіть із центральної України, з південної України, і відстоюють позиції президента України сьогодні. Але в них або брак інформації, так, або вони не освічені. Ну, хоча так не хочу говорити, там є різні, або зазомбовані, або є певна установка, що так треба робити. Ти зроби так, а ми там тобі якусь зробимо вигоду. Розумієте? Там не бачу щирості. Спілкуєшся, ти не бачиш, що це людина щиро, от вірить, що я там за президента, що президент там робить правильно. Це все подвійні стандарти. От, коли спілкуєшся з євромайданівцями, там щиро йде. Там видно, що це є від душі, від серця. Коли спілкуєшся з людьми з вольєру, так званого, які приїжджають на підтримку президента, там все набагато складніше. Хоча є люди, які тобі відкрито говорять, та нам, в принципі, все рівно за кого. Нас попросили, ми сюди приїхали, нам ще за це заплатять. Каже, може, ми до вас би прийшли на Євромайдан, бо адже у нас є і кухня, є і чай, є і де переночувати. Тобто, хто виявляється такий нормальний, переходить на нашу сторону, і є такі випадки, і не поодинокі. Людей, котрі просто приїхали в Київ, побачили, адже їх там і погано кормлять, так, їх не мають де там нормально розмістити, тих людей, які приїхали на підтримку діючого сьогодні режиму, у них брак чаю, теплого одягу і тому подібне. Тобто частина переходить до нас. І це, звичайно, тішить, що люди знаходять собі силу волі прийти і відстоюють європейські цінності. З інформації в засобах масової інформації бачимо, що є велика підтримка світової спільноти Євромайдану. Власне, це ми чуємо заяви від світових лідерів. От, власне, на самому Євромайдані ви відчуваєте підтримку світової спільноти? Звичайно, тому що виступаючих дуже багато з різних країн, і Європи, і з Сполучених Штатів, з Канади, з різних країн, з Грузії, зокрема, і був колишній президент Грузії, виступав на сцені Євромайдану. Тобто відчувається плече, можливо, ще не до кінця Європа своє слово сказала владі, адже Європа – це є люди толерантні і виховані, і існують певні правила політичні, на відміну від українських, так, тут є, можна сказати, повний безпреділ. Тобто одне говориться, а інше робиться. І ми бачимо дії влади, які вони заявляють, що ми за євроінтеграцію, відбувається все навпаки. Вони заявляють, у нас мирні зібрання, ми не перешкоджаємо, виходить Беркут і всіх убиває у смерть. Ну, про що можна говорити? І тепер і приїжджали єврокомісари, вони виступають, вони спілкуються з людьми, вони без охорони ходять по Євромайдані, спілкуються з протестувальниками, підходять до наметових містечок, ознайомлюються з побутом. Тобто є нормальний діалог, і зараз Європа бачить, що дійсно Україна хоче жити краще, хоче бути членом Європейського Союзу, адже навіть ви бачили, і Єфелева вежа світилася синьо-жовта, і мости підсвічувалися в Канаді, і будинки синьо-жовті, підсвітка. Тобто весь світ зараз прикут, і ялинка в нас найкраща, так, синьо-жовта. От весь світ прикутий до України, і це дало високий поштовх, і не тільки великий поштовх у бажанні Європи бачити Україну у своєму товаристві, а і це дало широку
широкому світу вони побачили, що є дійсно така Україна. Це не є Росія, так, це є Україна як окрема суверенна держава. От яку, звичайно, Росія не хоче відпускати від себе, хоче звідси витягувати все, що тільки можна, але ми є окрема держава, яка має право на хороше майбутнє, і це є окрема нація, нація українців, які хочуть жити краще, і які себе рахують частинкою Європи, і ми є європейцями. Скажіть, будь ласка, як Майдан сприйняв падіння, ну, скажімо, прихильника теорії Дарвіна, так, пана Леніна, от, який говорить, що люди, ну, фактично є прихильником теорії Дарвіна, яка передбачає, що люди походять від мавп, ну, і нарешті відбулося це історичне дійство, цей пам'ятник був повалений. Ну, ми знаємо, що ще президент Ющенко підписав відповідний указ про демонтаж таких пам'ятників. І знаємо, скільки ця людина зробила горя для України. От, власне, як Майдан і київляни сприйняли ну, цю подію? Ну, це був шок, напевно, що для всіх. І це є досягнення того ж самого європейського Майдану. Тобто совкам, от, ці комуністичні ідеології не місце в європейській державі. Адже рано чи пізно ми вже по менталітету майже є європейці, і ми будемо частинкою європейської спільноти. І для людей це було велике свято. Я знаходився неподалік, бачив, як це все відбувалося, прийшов в наметове містечко, і люди просто один одного обнімали, цілували, що таке відбулося. Адже за 22 роки незалежності, скільки було навколо цього всяких конфліктів, ви бачите, як загострювалася ситуація і в Верховній Раді, і в суспільстві, і комуністи як себе вели. І зараз впав Ленін, комуністи заявили, що вони змирилися вже з цим. І я вважаю, що таку як комуністичну ідеологію це треба заборонити, щоб їх взагалі не було. Ну, це треба прийняти відповідні закони в Верховній Раді. Але не до того. І коли оцей пам'ятник кату України впав, люди його обступили скірками з молотками, почали відбивати собі кусочки на пам'ять цього Леніна. Але це є велике, звичайно, досягнення. І я думаю, що на тому місці має стояти інший пам'ятник. Ну, я не знаю, як буде прийнято рішення, але там має стояти людині, яка не катувала державу, а яка боролася за цю державу. І я думаю, що з падінням Леніна і цей скоро впаде і цей режим, який не працює на благо українського народу. Михайло Васильовичу, ви знову повертаєтеся на Майдан. Так. От, власне, які надії ви покладаєте на завершення цих всіх протестних акцій і, ну, чого бажаєте добитися? І чи взагалі опозиційні сили готові на компроміс з владою? Сьогодні влада говорить, що треба засідати за круглий стіл, йти на компроміс. Настільки взагалі опозиція готова йти на діалог з владою, робити якісь поступки владі? І як ви оцінюєте оцю ініціативу чотирьох президентів, оцього круглого стола? Поки що ми бачимо, що тільки самі президенти збираються, так? А опозиція не приєднюється. От, власне, як ви бачите дальший перебіг подій цих? Дивіться, люди стоять на Майдані за своє краще майбутнє. Є певні вимоги, є певний перелік вимог, які ми озвучили владі. Тобто відпустити політичних в'язнів, навіть і вже на Євромайдані є певні в'язні, є групи людей, які сидять у тюрмі, так? Щоб покарали тих катів, які катували жінок і дітей, і простих перехожих, тих беркутівців, щоб відповіли ці начальники, які віддавали ці злочинні накази. Це відставка уряду, це як мінімум, які зірвали Євро угоду в Вільнюсі,
Ну і це по мірі можливості будемо вимагати від президента, щоб він пішов у відставку, або створення нової більшості в Верховній Раді, яка прийме закон про імпічмент президента і розпочнеться процедура відкликання президента України, який є зараз. Що стосується тих зустрічей, які відбулися в Києві чотири президенти, ну я навіть це не коментую. Це не можна сказати, що люди не професійні, адже вони були президентами України кожен свій період часу. Але, як ми бачимо, ця зустріч абсолютно не є корисною для Євромайдану, для України. Вони собі зібралися, вони збираються і не публічно на такі зустрічі, і спілкуються, я думаю, про свої якісь власні інтереси. Що стосується зустрічі з опозицією, що було анонсовано про круглі столи, ви скажіть мені, і кожен громадянин свідомий, як можна сідати за круглий стіл з владою, коли приїхала Кетрін Ештон, коли приїхав заступник держсекретаря США в Україну, вони побули на Євромайдані, вони спілкувалися з владою, з опозицією, вони були в наметових містечках. І влада анонсує, що ми робимо круглий стіл з опозиційними партіями. І в ту ніч, перед день цього круглого столу, який мав відбутися, приходять Беркута, так? Ці загони беркутів і внутрішній військ, і розганяють Майдан. Ну, слава Богу, що не розігнали. Багато людей підійшло, багато київлян вийшло серед ночі, і ми відбили атаку цієї влади. Розумієте, ну, з ким можна домовлятися, коли вони говорять одне, а роблять протилежно інше. І працюють проти свого народу. Ну, просто з такими людьми абсолютно нема про що домовлятися. Їх треба зміщати з управлінської вертикалі і все. Там мають бути люди, які дбають про інтереси держави. Все. Дякую, Михайло Васильовичу, що завітали в нашу програму. Власне, бажаємо вам вдалої поїздки в Київ і повернутися вже з перемогою. Дякую. Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був керівник штабу 2-ї сотні Євромайдану, голова надвірнянської просвіти Михайло Васильович Нонік. Дякуємо вам, Михайло Васильовичу. Дякую вам. Дякую за запрошення. До побачення, до нових зустрічей.